дуже емпатична людина і дуже емоційна. І за допомогою творчості я перенаправляю свою лють в щось прекрасне. Художниця з Маріуполя Олена Мурашкіна дописує картину «Україночка». Ідея створити її, каже, з'явилася після новин про підрив Каховської ГЕС. Ця україночка, з у неї по венам тече українська народна наша символіка, жовто-блакитні кольори, які є дуже чистими, дуже красивими. І за допомогою цієї маленької картини я просто звільнилася. Це як моя терапія. Зцілити від війни себе і українців, для яких пише картини, хоче, каже Олена Мурашкіна, кожною своєю роботою. Хочу дати людям позитива, хочу дати краси і віри. Важкі часи, багато негативних емоцій. Хочу трошечки своєї творчої душі дати людям добра. До початку повномасштабного російського вторгнення Олена Мурашкіна, розповіла, працювала художницею-оформлювачкою театралізованих постанов у Маріупольському драмтеатрі. До Хмельницького приїхала в березні минулого року. До творчості, каже, повернулася не одразу. Я не могла підійти, я не могла розпочати. Ще я не знала, де мої батьки, вони виїхали пізніше. І ось тільки, коли ми забрали батьків, коли все більш-менш стало стабільно, я почала починати малювати. За написання картин Олена Мурашкіна взялася в серпні минулого року. Відтоді в її творчому доробку з'явилися 20 робіт. Всі сюжети моїх картин приходять чи у вісні, чи от я йду і просто оп, ідея. Вони самі до мене приходять, і вони виходять дуже насиченими і потужними. 13 картин Олена Мурашкіна об'єднала в серії «Життя крізь війну» і представила на виставці в Хмельницькому. Я створила історію за допомогою своїх картин. Починається все з драмтеатру, коли він був знищений у день народження моєї мами. І це було якийсь тригер для мене, з чого я почала розуміти, що треба творити. Наступна картина – координати Маріуполя, на які, за словами художниці, показані місця, за якими кожен пізнає її рідне місто. Для маріупольців це якісь рідні нам місця, кав'ярні, де ми пили каву, це наша робота, це стежки додому чи до друзів. І, на жаль, більшість тих місць це лишились тільки на фотоплінці. На інших картинах є рюкзак маріупольця, який полишає домівку, море, яке завжди в серці тамтешніх жителів, жахіття війни, міць українських захисників, незламність України, берегиня і світле майбутнє українців, говорить Олена Мурашкіна. Особливе місце в експозиції, за її словами, відведене картині «Янголи». Ця виставка присвячується моїй бабушці Анікіна Валентина Олександрівна. Її забрала ця нещадна війна, і картина «Янголи» – це про неї. Бабуся в останні дні, перед тим, як загинула, вона засинала в Маріуполі, загорнувшись в флаг. Він в неї був завжди. Відбудувати Україну після перемоги за допомогою творчості хоче Олена Мурашкіна. Знає, каже, як це робитиме. Я хочу, щоб у нас було навкруги, в наших містах, взагалі по Україні, більше яскравих фарб, більше муралів може бути. І хочеться щось створити грандіозне, що закарбується в часі і в пам'яті людей. Наступну серію картин, розповіла Олена Мурашкіна, присвятить містам-героям України. Ярослава Антошевська, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький.